Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Квазарний Коп.ua. Мене звати Микола. Сьогоднішнє відео буде присвячене вам, моїм підписникам. Наш канал стрімко та впевнено набирає глядачів. Скажу «наш», тому що саме ви даєте йому право на життя. Ще недавно нас було 5 сотень, а сьогодні вже 6. Це дуже приємно і надихає на нові досягнення. Хочу подякувати кожному з вас за велику підтримку, за ваші лайки та коментарі. Також щиро вдячний всім, хто гарними та приємними словами згадує канал у своїх відео. Дякую, друзі! Бажаю вам міцного здоров'я, великого терпіння та гарних знахідок. До зустрічі в нових відео на каналі Квазарний Коп.ua.